10-й ювілейний фестиваль-конкурс стрілецької співанки «Красне поле», котрий днями проходив у Хусті, зібрав любителів патріотичної співанки із 10 областей – з Донецької, Івано-Франківської, Київської, Львівської, Хмельницької, Чернівецької, Сумської, Миколаївської, Рівненської та Закарпатської. 46 аматорських колективів та солістів, а іменно 9 хорових колективів, 17 вокальних ансамблів, 3 квартети, 4 тріо, 6 дуетів, 7 солістів-вокалістів змагалися у майстерстві виконання патріотичних співанок. Компетентної журі під головуванням професора Київського національного університету культури і мистецтв Петра Андрійчука намагалися об'єктивно оцінити творчість аматорів. Відкритий фестиваль стрілецької пісні «Красне поле» вкрай необхідний в культурно-мистецькому просторі нашої держави, тому що він має конкретну ціль, він має свою позицію. Власне, я наголошую на цьому, що і учасники, колективи теж, приймаючи участь в цьому фестивалі, заявляють свою громадянську позицію, бо це певна тематика, глибоко політична, глибоко національна, глибоко патріотична. І дуже приємно, що сюди приїздять не тільки сусіди з Львівщини, з Івано-Франківщини, а й з далекого Донбасу, з Запоріжжя, Сумщини, з інших областей. Зараз десь 12-14 областей було і місто Київ. Головним завданням фестивалю є зміцнення національної ідеї через українську патріотичну пісню. І пісня протягом цих 10 років об'єднує всі творчі колективи нашої України. Вони через свою пісню проявляють неймовірну, надзвичайну любов до рідного краю, до його історії та до нашої батьківщини. Фестиваль набирає обертів, цього року він ювілейний, 10-й, і в культурно-мистецькому просторі він вже став пізнаваним. Його знають. Я маю честь його репрезентувати, буваю в різних областях. Про цей конкурс кажу, люди вже багато знають і їдуть, хоч це не близька дорога з тих країв. Але та атмосфера, яка витворюється тут, вона вартує того. Ну і я хочу привітати мешканців Закарпаття, особливо хустян, з тим, що їхнє місто стало дуже привабливим, воно любиться приїжджим гостям. Вони захоплюються і кажуть, що, на жаль, такого немає в їхніх містах. Це вже як взірцеве місто. З особливим трепетом у гала-концерті сприймалася співанка «Красне поле» у виконанні заслуженого артиста України Івана Пилипця. Свого краю світ, смерті світу був свідка, злий добрий світ, червоніла кров'ю тиса, плакав рідний край, мов та мати в чорних ризах, синку не вмирай, червоніла кров'ю тиса, плакав рідний край, мов та мати в чорних ризах, синку не вмирай. За Україну помирали квіти молоді, їх топили, розпинали в лісі у воді, рідну землю не любити хлопці не могли, щоб із нею вічно жити юні полягли, рідну землю не любити хлопці не могли, щоб із нею вічно жити юні полягли. Красне поле, хрест високий, де лилась невинна кров, полетіла в світ широкий, вічна слава і любов. Полягли на краснім полі красені сини, що про волю і про долю мріяли вони. Їхній подвиг не забудуть і
старі малі, всі, хто є, хто був і буде жити на землі, їхній подвиг не забудуть ті старі малі, всі, хто є, хто був і буде жити на землі, красне поле, хрест високий, де лилась невинна кров, полетіла в світ широкий, вічна слава і любов, красне поле, хрест високий, де лилась невинна кров, полетіла в світ широкий, вічна слава і любов. Щиро хочу від імені міського голови, від себе особисто побажати цим людям наснаги, котрі оберігають все-таки українську стрілецьку пісню, оберігають традиції, оспівують подвиг наших січовиків, тому що рахую, що у березні 1939 року було закладено підвалини нинішньої незалежності нашої держави. Ще раз вас усіх вітаю, здоров'я і Божої ласки. Є дуже багато вокальних, хорових фестивалів, але цей має особливе місце. Саме він виховує високі, патріотичні, моральні якості нашого народу і зберігає. А як відомо, пісня, звичайно, чудова, але вона тоді чудова, коли вона звучить. Щастя, здоров'я, наснаги всім причетним до цих подій. Вітаю вас на нашій землі. Подякувати вам за те, що ви відвідали нашу чудову Хустину. Передавайте всім про свої враження, приїжджайте ще до нас. Всього найкращого вам, здоров'я, радості, добра, благополуччя, родинного затишку. Всього найкращого вам. Краще обіймають, ніж стрільці січові, і ж вас поцілують уста малинові, карі оченята чорненькі рожі, і ж вас поцілують уста малинові, карі оченята чорні брови. Стрілецька могила, Перш за все, я хочу привітатися з жителями Закарпаття і подякувати їм за створення такого чудесного
фестивалю. Мені здається, такі фестивалі дуже актуальні і дуже потрібні, особливо нашій молоді. Ой, на горі сніг біленький, десь поїхав мій миленький, десь поїхав, та й немає, серце жалю замирає, серце жалю замирає, очі чорні, мов терночок, брови рівні, мов шнурочок, личко біле, рум'янеє, серце моє коханеє. Беру участь у фестивалі вже третій раз. Наш ансамбль був лауреатом 2 рази, другі, треті місця займали в пісні. Ми любимо пісню, стрілецькі, старовинні, українські, в репертуарі нашого ансамблю. Що дає вам участь у цьому фестивалі? Це, напевно, дає змогу повірити в себе, відкрити в собі нові можливості, тобто, щоб також розповсюджувати українську пісню, те, що пам'ятати про стрільців, те, що вони захищали нашу Україну, ми повинні це пам'ятати. Фестиваль дав змогу зустріти багато нових друзів, познайомитися з цікавими людьми, з яких можна почерпати багато нової інформації для себе та й в загальному поділитись потім з кимось. Ви знаєте, цей фестиваль для мене дуже багато відкрив інтересного. Ми живемо на східній, на південній Україні, і там не дуже це пропагують, не дуже знають. А ми оце подивилися і в театрі були вчора, іменно в цей, якась 80 років якраз того часу. І сьогодні ще й ходили туди до гори Замкової, чи як вона називається. І там всюди видно історію, всюди видно цей момент, всюди пам'ятники тим людям, котрі загинули 80 років назад, це були герої.
фестиваль, як Красне поле, потрібен не тільки для учасників, так би мовити, а й для людей, для глядачів, слухачів, які приходять, слухають ці пісні, які є з глибоким змістом. Цей фестиваль потрібен, щоб об'єднати схід і захід, ну, загалом всю Україну, щоб виховувати якийсь духовний патріотизм, не тільки на словах «Слава Україні», а взагалі, щоб в серці був патріотизм. Залетіли ластовочки понад полонини, коли залетіли, радосно співали. Дякуємо горам людям, що нас привітали, дякуємо горам людям, що нас привітали. Мы узнали здесь, на каком высочайшем уровне находится хоровая музыка украинская. То есть у нас это как-то не культивируется, то есть у нас как-то вот более ансамбли, а здесь именно мужские хоровые капеллы, то есть для нас это вообще в диковинку. И уровень какой четырехголосие, какой чистейший, как репертуар очень интересный, потому что у нас опять-таки свои песни там на півдні Украины, а здесь совсем свои, очень своеобразные. То есть для себя мы здесь подчеркнули очень много интересного. Летіли в ніч до козака, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сином все чекає, та в Бога ж його душа. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилам далеким повернуться живі.
На цій землі я сам хазяїн, бо я живу й творю на цих полях. Наш рідний край, наш ясен світ, і весь веда сада кругом. Та ми тобі і світ, і плід, своїм теплом своїм родом. Наш рідний край, наш ясен світ, і весь веда сада кругом. Ми тобі підвів я вгору тут стеблину кожну, як кров пролив у цім краю. Тож не любить тебе не можна, і до безтями я тебе люблю. Щасливий день, що ти розлива крила зоря. Нині доволі щоб ти не знав. Ми віддамо життя своє, наш рідний край священний. 10-й ювілейний фестиваль-конкурс стрілецької співанки «Красне поле» – це можна об'єднати у співанці «Схід і Захід», показати, що за допомогою іскусства може строїти державу сильну і непобідиму.